Полудень в Україні. На Інтері. Час новин. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Важка доба для наших військових на Сході. 5 бійців загинули, і ще 8 поранені. До півночі між силами АТО і російськими найманцями точилося вогневе протистояння біля шахти Бутівка. Бойовики гатили з мінометів і гранатометів, українські захисники відстрілювалися з кулеметів. За добу ворог 30 разів відкривав вогонь. Сили АТО 16 разів застосовували зброю у відповідь. З мінометів калібру 120 і 82 мм, гранатометів та стрілецької зброї. Бойовики 4 рази з різних напрямків били по наших позиціях під Авдіївкою. Кожного разу у відповідь українські військові відкривали щільний вогонь, змушуючи противника припинити обстріли. Завдяки вмілим і оперативним діям наших бійців противник не лише припиняв вогневі провокації, а й поніс серйозні втрати у живій силі. І ще 8 солдатів постраждали на полігоні у Новомосковську на Дніпропетровщині. Там під час тренувань вибухнув боєприпас. Військові дістали осколкові поранення та опіки, повідомляє командування групи «Схід». Усіх потерпілих госпіталізували, їхній стан стабільний. Військова прокуратура вбачає в інциденті порушення правил поводження зі зброєю. Наразі розпочато службове розслідування, яке з'ясує причини та обставини. Попередньо встановлено, що стався вибух інженерного боєприпасу. Цей боєприпас використовується для пророблення проходів в міновибухових загородженнях. Що сталося, наразі з'ясовує комісія, яка створена. До Києва з дводенним візитом прибув президент Білорусі Олександр Лукашенко. У ці хвилини він зустрічається з Петром Порошенком. Сторони проведуть переговори щодо співпраці країн. Також на порядку денному ситуація на Донбасі. Білорусь активно нам допомагає, насамперед надає переговорний майданчик для мінських перемовин. Запобіжний захід нардепу Максиму Полякову обирає сьогодні столичний суд. Його звинувачують у причетності до так званої бурштинової справи. Відповідне клопотання в суді представлятиме антикорупційна прокуратура. Ймовірно, наполягатиме на заставі і електронному браслеті. У вівторок такий самий запобіжний захід суд обрав для іншого фігуранта цієї справи – нардепа Борислава Розенблата. Йому призначили заставу у 7 мільйонів гривень. Заарештувати нардепів суд не може, бо на це надала згоду Верховна Рада. На Закарпатті на базі відпочинку в селі Лумшори загинув 12-річний хлопчик з Київщини. Він приїхав із групою дітей і 3 вихователями. Тіло дитини знайшли у басейні. Ймовірно, хлопчик потонув, але точну причину смерті встановить експертиза. Свідки кажуть, що в метушні не одразу побачили, що підлітку потрібна допомога. Коли приїхала швидка, він вже не дихав. Обставини смерті дитини вивчають правоохоронці. МВС має перевірити дитячі санаторії на Запоріжжі, де отруїлись діти. Таке доручення правоохоронцям і профільним міністерствам дав прем'єр Володимир Гройсман. Вчора з болями у шлунку до лікарні потрапили 30 дітей, які відпочивали у оздоровчому таборі «Лазурний» у Бердянську. 22 там залишаються і зараз. Що стало причиною недуги, лікарі ще не знають. Це стане відомо після лабораторних досліджень. Розслідування провадитиме спеціальна комісія. Ну а дітей, які залишилися у таборі, сьогодні автобусами доправлять додому до Дніпра. В понедельник будуть всі аналізи. Скоріше всього, це ротовірусна інфекція, яку, можливо, діти привезли з собою. 20 людей отруїлися на Буковині. До шпиталю всі потрапили просто з ресторану, де святкували весілля. Чим частували гостей у начебто престижному закладі, з'ясовували мої колеги. Олені Миколаївні стало зле у понеділок надвечір, коли поверталася із сусідського весілля. Жінка скаржилася на нудоту та головний біль. Піднялась температура. Наступного дня викликала швидку. Чувствую себе погано. Пішла додому, мучилася ще цілу ніч, знаєте, як всі, пила таблетки. Я не знаю, що я можу вам казати. Знаєте, як на свадьбу? На свадьбу все їсться потрошки. Федір під крапельницею уже 3-ю добу. Розповідає, ресторан, в якому святкували одруження, вважають чи не найпрестижнішим в районі. Треба аналіз, треба чек. Я був за кордоном. Такого бардака я не бачив. 4 роки в Італії роботи. Такого немає, як у нас.
Зі схожими симптомами до Глибоцької районної лікарні поступило іще кілька пацієнтів. Однак про те, що всі вони гуляли на одному весіллі, спершу не говорили. Правда з'ясувалася лише, коли на лікарняному ліжку опинилися більше десятка людей. У нас на сьогоднішній день знаходиться 11 чоловік, із них одна дитина до 18 років. Мають пробути, мають отримати курс лікування 5 днів, після того ми беремо знову посіви. Ресторан, в якому гуляли гості, сьогодні зачинений. Аби з'ясувати причини отруєння, почали епідеміологічне розслідування. Певною мірою те, що в спалахи почастішили, звичайно, пов'язано із відсутністю контролю, але в будь-якому випадку в періоди між контрольними заходами і все одно і ті ж власники, і ті підприємці, і керівники закладів громадського харчування повинні утримувати належний рівень власного контролю за якістю, за виробничими процесами. Лише за останній місяць це вже третє серйозне отруєння на Буковині. Нещодавно в одному із таборів отруїлося півсотні дітей, а перед тим гостра кишкова інфекція вклала на лікарняні ліжка 143 людини у Сокирянському районі. Ольга Сас, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Купатися у столичних водоймах небезпечно. Держспоживнагляд офіційно попередив, що показники бактеріального забруднення на всіх 11 київських пляжах перевищені у десятки разів. Докладніше Ольга Клюєва. Зараз у пік купального сезону вода на березі Дніпра вкрита зеленим шаром водоростей. Заходити у річку не просто неприємно, небезпечно. Лабораторні аналізи показали, вміст кишкової палички у воді зашкалює. На сьогодні у нас всі 11 муніципальних пляжів, вони закриті. Їх не рекомендується, не пляжі, а вода. Водойом не відповідає нашим нормативам по ЛКП. Утім, про небезпеку і заборону Держспоживнагляду на цьому популярному пляжі у гідропарку, здається, не чули. Пляж відкритий чи закритий? Відкрит, звісно, відкрит. То зараз він відкрит. Така сама ситуація на сусідніх пляжах. У воді гідропарку хлюпочуться і дорослі, і діти. Хоча саме для малечі нинішня концентрація цианобактерій у річці особливо небезпечна. Може не просто себе плохо почуває, а у нього може бути рвота, у нього може бути діарея, у нього може бути роздраження слизистої, глаз, ушей, цианобактерії. Виділяють вони токсини. Чим вища температура, тим вони активніше розмножаються. Після того, як ми повідомили батькам про небезпеку, дітей з води почали забирати. А я йди сюди, взагалі нічого не знала. Знаком нічого не виділяли. Нічого. Я тут не бачу жодної заборони, жодного попередження про те, що купатися не можна. Червоних прапорців небезпеки на пляжах ми так і не побачили, як і табличок купатися заборонено. У комунальному підприємстві Плесо нам пояснили, виставили лише жовті прапорці, що означає купатися не рекомендовано. А от наражатися на небезпеку чи ні, кожен вирішує сам для себе. Ви купатися сьогодні будете? Та ні, мабуть, вже все. Благодаря вашій інформації. За прогнозами метеорологів, в Україну йде спека, тож бактеріологічний стан водоймів буде лише погіршуватись. Ольга Клюєва, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Після нашого запиту керівництво комунального підприємства Плесо пообіцяло з'ясувати ситуацію і вже сьогодні купатися на всіх пляжах Києва заборонили. 100 кілограмів бурштину знайшли правоохоронці в одному зі столичних гаражів. До Києва його звозили з Житомирщини і Рівненщини. Потім переправляли на продаж до країн Європи. Зараз правоохоронці розшукують організатора нелегального каналу та інших причетних до справи. На Прикарпатті може стати більше на 200 бездомних собак. Притулок, де вони зараз живуть, хочуть закрити. Чи є шанси все-таки зберегти їхню домівку, дізнавалися наші кореспонденти. Без перерви та вихідних волонтерка Катя кожен свій день починає і завершує тут, у компанії «Чотирилапих». Сьогодні в притулку понад 200 вихованців. Потрапляють вони сюди звідусіль. Одних на вулиці підбирають самі волонтери, інших приносять люди. Дівчина розповідає, не лише знає кожну тварину на ім'я, але й їхні нелегкі життєві історії. А ось це Джоні. Його привезли з Хмельницького. Собаку стріляли, в нього в позвоночнику є дві кулі. Лікар сказав, що сенсу оперувати немає, тому що можна стан собаки погіршити. От. Ну і він, в принципі, трьохлапий, скажімо так, друг. Але ходить. Розташований собачий притулок у селі Загвіздя, за кілька кілометрів від Івано-Франківська. Землю тут волонтери 2 роки як орендують, платять за неї щомісяця по 3,5 тисячі гривень. Та нещодавно, каже Катя, господар ділянки повідомив, збирається її продавати, бо знайшов покупця. Щоб звільнити територію, вони мають лише кілька тижнів.
До 10 серпня потрібно звідси виселитися. От. Виселятися, в принципі, нам немає куди. З проханням допомогти волонтери зверталися до багатьох інстанцій. І клаптик землі місцева влада таки відшукала. 40 соток для нового притулку їм виділили в селі Рибне на території лісомисливського господарства. Але перевезти сюди собак, жаліються волонтери, вони поки що не можуть. Виділила нам держава в Рибному територію, але там сільський голова проти притулку. Люди налаштовані агресивно проти притулку, погрожують його спалити чи ще щось. Тобто туди заїжджати ми просто-напросто не хочемо, бо не знати, яка буде доля собак. Сільський голова Підлісся розповідає, поруч із територією, де хочуть облаштувати притулок, проходить дорога. Веде вона до цілющого джерела. Відстань звідси до нього понад кілометр. Та чимало селян проти навіть такого сусідства. Правда, шукати компромісу люди готові. Наступного тижня скликають схід села. Волонтери до громади села нічого не доносили. Поки що. Я готова 30 липня зробити схід села. Нехай приїжджають, нехай доносять до жителів села, до громади. Те, що вони, де вони хочуть, хай показують документацію, що їм дійсно надана така земельна ділянка. І хай роблять, хай працюють. На схід села, запевняють волонтери, обов'язково приїдуть. Дуже сподіваються, що їм таки вдасться переконати людей дати дозвіл на облаштування тут нового притулку. Адже інакше всіх собак доведеться вигнати просто на вулицю. Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Самогонний апарат часів Богдана Хмельницького вперше виставили у Полтавському краєзнавчому музеї. Його знайшли чорні археологи на Хмельниччині. Полтавський науковець В'ячеслав Шерстюк дізнався про знахідку з інтернету, за свої гроші викупив раритет і передав до музею. Історики в захваті. Це єдиний такий екземпляр, що зберігся до наших днів. Прямо на відкритому вогнищі, і оці дві трубки, з них виходив вже готовий напій, який, скоріш за все, збирався, можливо, в такій ось посудинку. А оце вже пристрій, такий, мовити, кухлик для безпосереднього вживання напою. В'ячеслав Шерстюк пояснює, як діяв на практиці самогонний апарат середини 17 століття. Каже, такі пересувні мобільні винокурні могли бути в обозі військ Богдана Хмельницького. Щоправда, потай від самого гетьмана. Адже під час походів він суворо карав за пияцтво. Знахідку археолог називає ректифікатором. Мовляв, ера самогону варіння настала значно пізніше. На те, що ми, наприклад, називаємо зараз самогонним апаратом, трішки неправильно. Згадується, наприклад, як козаки випивали горілку відрами. Але, в принципі, це не та горілка, яку, ще раз повторюсь, яку ми знаємо зараз. Це були набагато слабші напої на зразок сучасних міцних вин. Історики розповідають, в одному з цих леків знайшли скарб. Монети 1648-1649 років. Саме так і визначили вік апарата. Таких поважних самогонних установок немає в жодному музеї світу. У Стокгольмі є трошечки молодший, але там лише кілька запчастин, а не ціла установка. Український раритет розповідає про звичаї та побут тієї доби. Використовували їх частіше навіть як обрядові. Пили коли пили? Ну, пили на весіллях, під час обряду весільного. Пили під час хрещення, да? Ну, знову ж таки, обрядовий. Такі сільськогосподарські обряди були. От, і ну, на похоронах. Старовинний експонат привели до ладу і виставили для огляду в експозиції музею. Відвідувачі в захваті. Дуже вражена, тому що якось ніколи не задумувалася про існування таких речей. Тобто, я, на мій погляд, це були речі більш сучасні, вони мають бути. Взагалі, то було б цікаво подивитися оцей такий, відтворити цей апарат у сучасних умовах і створити дійсно напій той, який вживали козаки. У краєзнавчому музеї нині шукають спонсорів, оскільки старовинна гуральня потребує серйозної реставрації. Поки що і музейники, і відвідувачі тішать себе думкою колись зробити реконструкцію і спробувати власноруч зварене козацьке питво. Ольга Коростельова, новини, телеканал «Інтер», Полтава. За життя трирічної Даринки борються запорізькі лікарі. Через пустощі з сірниками дівчинка мало не спалила сама себе. У неї 70% опіків тіла. Щоб врятувати дитину, потрібні дорогі ліки, купити які родина не в змозі. Мама,
Медики Запорізького обласного опікового центру борються за життя трирічної Даші. Дівчинку привезли з Мелітополя, де мешкає родина. Мама Олена каже, ніхто не розуміє, як усе трапилось. Увечері донька вийшла погуляти на подвір'я та вже за мить палала, наче свічка. Ну, дитя бігала перед нами. Де знайти спички, боже мій? Знайшла їх, як платьице на ній було длинне, але... Но я подпаливала, и оно на нее попало, это все, огонь. И я смотрю на нее, то горит. Я быстро срываю все с нее. Першими на допомогу прибігли сусіди. Відвезли дівчинку до Мелітопольської міської лікарні, де надали невідкладну медичну допомогу. Коли ми їхали, вона ще кричить: мама, яка я буду некрасива. Ручки будуть некрасиві. Звідки в дитини взялися сірники, батьки не можуть збагнути. Припускають, небезпечну іграшку могла знайти старша донька. Проте зараз головне – врятувати життя малої. Лікарі кажуть, стан дівчинки тяжкий, але стабільний. Їй вже зробили 2 операції. Попереду ще кілька. К сожалению, у ребенка 70% площади тела ожоги пламенем 2-3 степени, то есть это глубокие дермальные ожоги, требующие удаления некротизированных участков. В первую очередь средства нужны на временное покрытие, которое на сегодняшний день покрытие высокого класса, которое не производится в Украине. В Киеве заказана кожа донорская. 3 эти пластиночки там надо до завтрашнего дня 96 тысяч собрать вот эту сумму, а потом кроме этого еще нужно будет там очень много будет все. Зараз постраждалій родині фінансово допомагають рідні та знайомі. За 2 дні назбирали 30 тисяч гривень. Та цього надто мало, як і часу, потрібного на порятунок. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Якщо ви хочете допомогти даринці, банківські реквізити, рахунку батьків ви бачите зараз на екрані. Також вся інформація доступна на нашому сайті «Подробності.ua» в розділі «Ми допомагаємо». У Туреччині стався потужний землетрус. Поштовхи магнітудою 6,7 відчули у курортних містах Бодрум і Мармарис. Епіцентр землетрусу залягав на глибині 10 кілометрів. У Бодрумі від наслідків підземних поштовхів постраждали 70 людей. На частині старих будівель з'явилися тріщини, а в деяких районах міста немає електрики. Землетрус відчули і на грецькому острові Кос. Там щонайменше 2 загиблих і ще 120 отримали травми. Багато відпочивальників і у курортних містечках зустрічали світанок на вулиці. Їм заборонили заходити у пошкоджені приміщення готелів, а також порадили триматися подалі від пляжів. Українців серед постраждалих немає, така попередня інформація МЗС. Греція знову страйкує, і це може зірвати туристичний сезон. На роботу відмовились виходити працівники готельного і ресторанного бізнесу. Вимагають від влади не запроваджувати трудової реформи, яка передбачає зменшення зарплат, замороження соцвиплати, збільшення кількості робочих годин. Грецький уряд запроваджує реформу, щоб отримати допомогу від ЄС та МВФ, бо без кредиту країні загрожує дефолт. І Міжнародний валютний фонд таки схвалив надання Афінам черговий транш на суму понад 1,5 мільярда євро. Рішення опублікували на сайті фонду, та умови кредиту поки що не з'ясовані. Китай потерпає від масштабних повеней. На сході країни кілька днів не вщухали зливи. Рівень води у річках сягнув рекордної позначки. Затопило десятки населених пунктів. Евакуювали понад 220 тисяч людей. Водою залило також сотні тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Майже 20 тисяч будинків зруйновані, дороги розмиті. Збитки, завдані стихійним лихом, оцінюють у понад 1,5 мільярда доларів. Сумна новина з Лос-Анджелеса. Там помер соліст культового американського рок-гурту «Лінкін Парк» Честер Беннінгтон. Музиканта знайшли повішеним у власній резиденції. Беннінгтону був 41 рік. Тривалий час він мав проблеми з алкоголем і наркотиками. І якось уже говорив про самогубство. З «Лінкін Парк» Беннінгтон записав 7 студійних альбомів. Багато із них стали платиновими. Гурт продав понад 60 мільйонів альбомів і отримав 2 нагороди Греммі. У музиканта залишилося 6 дітей.
НАСА розробило планетохід для майбутніх подорожей Марсом. Зовні космічний апарат нагадує позашляховик. У машині масою 2,5 тонни є 6 пасажирських місць і лабораторія. Розробники кажуть, це не остаточний варіант марсохода. Матеріали, з якого його виготовили, не зовсім відповідають умовам червоної планети. Зате всі механізми ефективні і дозволяють машині безперешкодно їздити дюнами, кратерами та скелями Марса. Перший дрон-космонавт успішно впорався з місією на орбіті. Невеличкого робота у формі кулі японці відрядили на МКС на початку червня. Усі завдання він виконав на відмінно. А головне – зробив знімок і успішно надіслав до Японського аерокосмічного агентства. Такий технічний асистент допомагає астронавтам, які 10% свого часу витрачають на зйомки. А ще за допомогою такого дрона можна буде спостерігати за експериментами екіпажу в онлайн-режимі. За змінами клімату у Всесвіті відтепер стежитиме спеціальна міні-космічна станція. Французи спільно з ізраїльтянами створили новий проєкт, розрахований на 3,5 роки. За цей час два супутники надсилатимуть інформацію про кліматичні зміни з 5 континентів. У космос міні-станцію запустять 1 серпня. Більше про неї розкажуть мої колеги. Як змінюється клімат і чим це загрожує людству у майбутньому? На ці питання обіцяє відповісти нова космічна станція. Французи разом з ізраїльтянами розробили спільний проєкт. Його місія – слідкувати за планетою Земля і надсилати знімки поверхні кожні 2 дні. Вінус – спільна французько-ізраїльська розробка, яка дозволить нам слідкувати за рослинністю, водоймами і загалом за кліматичними змінами на Землі. Інформація, яку збиратиме супутник, допоможе науці в майбутньому. Насправді у супутників, окрім кліматичного завдання, є ще одне. Окрім того, що вони ретельно прочисуватимуть поверхню, двічі пролітаючи над кожною ділянкою, вони водночас ще й тестуватимуть новий електричний іонний двигун, розроблений ізраїльським оборонним концерном. Одну ділянку супутник облітатиме протягом 2 днів і ретельно фіксуватиме усе навколо спеціальною камерою. Цей проект допоможе нам зібрати усі фактори, які впливають на довкілля, такі як людська діяльність і глобальне потепління. Цей проект – світова прем'єра. Система з 2 супутниками і з такими високоякісними характеристиками вперше вирушить на орбіту. За час космічної місії так звана кліматична станція з 2 супутників спостерігатиме за більш ніж 100 ділянок на 5 континентах нашої планети. Загалом під приціл потужних камер потраплять до 40 країн світу. Запуск Вінуса запланований на 1 серпня з космодрому у французькій Гвіані. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер. Новий атракціон для любителів полоскотати нерви у самому серці Лондона. Канатний шлях, розташований на висоті 35 метрів, відкриває фантастичну панораму. Тож охочих пролетіти над британською столицею чимало. Перші їх враження від атракціону – далі в сюжеті. До такого атракціону більше готуватися, аніж потім насолоджуватись ним. Кріплення для підстраховки перевіряють щонайменше 2 інструктори. Дають останні настанови і в дорогу. Цим маршрутом можна побачити палату громади і лондонське око, а також Крістал Пелес. Це найкраща панорама, яка постає перед очима. Кращої годі й шукати. Розгледіти панораму самого серця Лондона вдається не усім учасникам. Яким би захоплюючим не був краєвид, від хвилі емоцій учасники часто заплющують очі. Це фантастика, нам дуже сподобалося. Ми в Лондоні лише на кілька днів і думали, що обов'язково маємо спробувати зробити це. Це дуже весело, дуже хвилююче. За порцією адреналіну на вежу канатної розваги шикуються черги. Серед учасників – чимало дівчат і жінок. Екстремальний атракціон став надиво популярним серед представниць слабкої статі. Насправді, коли я тільки організовував цю розвагу, думав, що популярною вона стане серед чоловіків від 18 до 35 років. Але виявилося, що майже половина з усіх охочих – дівчата. Маршрут канатної розваги у серці Лондона нині найшвидший і найпопулярніший серед британців і туристів. Стартував новий проект нещодавно і на відміну від бейсджампінгу приваблює не стільки екстримом, скільки краєвидами, які відкриваються перед очима. Ганна Ільяних, новини, телеканал Інтер.
У Сполучених Штатах конкурс на найкращого двійника Ернеста Хемінгвея. Його за традицією проводять в улюбленому барі письменника у містечку Ківест. Позмагатися за найбільш правдоподібний образ прийшли 160 чоловіків. Їхнє завдання не лише зовні бути схожим на знаменитість, а й вдало його спародіювати. Конкурс триватиме 3 дні, його проводять уже 37 років поспіль. І на цьому я з побажаннями вдалого завершення робочого тижня прощаюсь до вечора. Зустрінемось о 17:40.